Вітання, Пінгобанда! Сьогодні поговоримо про моноброви та їх альтер-его отвори. В жовтні цього року в інтернеті з'явилася інформація про те, що на зміну монобровам прийде новий тренд – дірка в екрані. Це стало відомо завдяки інсайдеру Ice Universe, який виклав рендери мудрофона Oppo R19. І тут почалася гонка дірок. І більшість відомих брендів зрозуміли, що цей тренд і є вирішенням проблеми великих виїмок, які займають таку масивну частину екрану. В кінці листопада в китайському метро в руках чоловіка помітили смартфон із діркою в екрані, яким нібито був Huawei Nova 4. Напевно, у той час він проходив тестування і потрапив у коло зору уважного підглядача. Згодом джерела почали повідомляти, що Huawei та Samsung готуються до презентації мудрофонів з новим трендом в дизайні. І почалося. 10 грудня ми стали свідками нової ери дірок. Samsung і Huawei різницею у кілька годин представили свої діряві смартфони. Хто знає, можливо, їх презентація проходила в одному приміщенні, але в різних залах. В чому ж поспіх, спитаєте ви? Передбачалося, що першим свій смарт має представити саме Huawei. Він запланував анонс на 17 грудня. Samsung, бачачи такий хід подій, вирішив випередити китайців і запланував анонс на 10 грудня. Ну а Honor пішов у контрнаступ і показав V20. Саме показав, адже повноцінний анонс буде 26 грудня. І жодних характеристик наразі невідомо. Ми підм'яти зі своєї хоч і маленької, але все ж таки дзвіниці, а краще сказати брили, вже давно скаржимось на убогість цих монобрових апаратів. І особисто я, як людина, яка постійно літає дроном, і для мене телефон – це перш за все якісний екран, з якого я кадрую фінальну картинку. Літати і не бачити цього шматка картини – це не просто неподобство, це жах. Для того, щоб зрозуміти як, це просто закрити частиною екрану. Незручно? Ще пак. А тепер щодо дірок або отворів. Кому як зручно. Вони, звичайно, також закривають частину картинки і виглядають, наче той битий піксель на дешевому китайському ноунейм-смартфоні. Однак, вони перекривають значно менше, ніж моноброви. Окрім моноброви, OnePlus 6T, бо то щось середнє між діркою і монобровою, тому право на життя має більше. Тим паче, маю надію, що в майбутньому мобілороби зможуть об'єднати технологію сканерів відбитків пальців під екраном і отвори в ньому. А завдяки чому, потенційно, ми отримаємо камери, вбудовані під дисплей. Ну або ж є така собі технологія слайдера, яка застосовується в Oppo Find X і, здається, в якомусь Xiaomi Mi Mix і Honor. Щоправда, ці слайдери, як на мене, вже трохи застарілі. Ну, самі пам'ятаєте, коли це було останній раз. Тож, як бачите, наступного року нас очікує тренд на зменшення щілин дисплеїв. А також тренд на найкращі шпалери, які приховають ці отвори. Ну а завершити ми вирішили словами класика. Жартую. Коментарям Сергія Віталійовича на нашому сайті. Раніше мобілороби мірялися мегапікселем, а зараз дірками. От таке щільне майбутнє нас чекає. Ну, на цьому у нас все. З вами був Макс та ресурс Penguin Pro. І огляд порівняння монобров і отворів, які є трендом наступного року. От, не забувайте підтримувати нас на Патреоні, підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. А також залишати коментарі внизу під відео. Давайте все це обговоримо і обмусолимо. От, на цьому в мене вже точно все. Бувайте!